Державний службовець повинен не допускати дій і вчинків, які можуть зашкодити інтересам державної служби чи негативно вплинути на репутацію державного службовця. Стаття 5 Закону України про державну службу. Ніхто не може узурпувати державну владу. Стаття 5 Конституції України. Органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Стаття 19 Конституції України. Дозор. Бузівським сільським головою я з 1994 року, п'ятий созив. На території сільської ради вдалося зробити дуже-дуже багато. Коли я ставав перві роки, бюджет був сільської ради до 70 тисяч. Зараз бюджет 2 мільйона 400 тисяч. За ці роки інфраструктуру ми підняли, можна сказати, основні роботи ми виконали. А іменно, села були не газифіковані. Половину сіл було газифіковано, помагав радгоз, був створений кооператив. А тоді, коли я заступив працювати, Гуровщину, Бучу, Хмільну, це помагала і доробляла сільська рада разом з кооперативом. Не було на території дитсадка, не було в селі Гурівщина, клуба, бібліотеки не було. Радгосп був мільйонером, ні одного квадратного метра не було покладено асфальт. Як ви бачите на сьогоднішній день, всі вулиці заасфальтовані. Нові вулиці, які в нас сьогодні, нові забудови потребують електрофікації, газифікації, асфальтування. Тобто роботи ще в нас багато і багато. А так в основному люди живуть, скарги почти не надходять до сільської ради, а якщо і надходять, то вирішуємо на місці. Неодноразово скарги надходили вищестоящі організації, то була неоднократно перевіряли сільські ради, і ці скарги, які писали люди по землі, там, по пайовій землі, ніде нічого не підтвердилося. Скажіть, будь ласка, чи існує сьогодні програма розвитку села? І якщо вона є, які головні чинники напрямки програми цієї? Кожен рік на сесії сільської ради розробляємо план соціально-економічного розвитку. Разом з депутатом, разом іде опитування перед Новим роком, опитування громади, що потрібно зробити. І тоді на сесії сільської ради депутати виносять ті чи інші питання, які потрібно зробити по соціально-економічному розвитку. І сесія розробляє план та затверджує на сесії разом з депутатами. Так, наприклад, уже проєкт рішення розробили, буде перша сесія у 2014 році, і такі основні роботи, які потребує наша територія, я можу вам озвучити. Це капітальний ремонт приміщення
дошкільного навчального закладу «Пролісок». Це в нас дитячий садок, де сьогодні він переповнений, відвідує вже 100 діток, а на черзі вже стоїть 40 діток. Є ще одна в нас половина, резервна половина, яка потребує ремонту, і ми вложили його в план. Також виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт Хмілянського клубу, приміщення клубу, бібліотеки та ФАПу. Також запроєктовано на другому етажі житло для медпрацівника. Слідуще був проведений за бюджетні кошти поточний ремонт освітлення, але, як ви бачите, і сьогодні світло не горить, тому що проєктна документація, десь коли продавали обленерго з одних рук у другі, і наша десь проєктна документація заділась. Сьогодні, щоб возобновити цю проєктну документацію, потрібно кошти, кошти, ще раз кошти, як ви бачите. А яка, про яку суму йдеться? Ну, що сьогодні ми просимо 50 тисяч на ці роботи. Он, як ви бачите, держбюджет. Ось ви бачите, голови Києво-Святошинської райдержадміністрації, все ми відіслали, щоб заложили в бюджет на 2014 рік. Це основні роботи, які потребує наша територія на 2014 рік. Скажіть, будь ласка, Володимир, чому до сих пір сьогодні ще в сільраді немає генерального плану? В чому проблема? В чому проблема? Вся проблема опирається у кошти. Як ви знаєте, ми заключили договір у 2008 році на розробку генерального плану. Але нам інститут «Укрцивільбуд» виставив кошторисну документацію 1 200 000. Це, можна сказати, весь бюджет сільської ради. І ми не в змозі заплатити за такі кошти за генплан, тому що ми дотаційна сільська рада. На всі роботи, на всі потреби ходимо, просимо, щоб нам государство дало на ті чи інші роботи. Ну, ви кажете, на дотаціях, я наскільки знаю, думка в райдержадміністрації зовсім інша, і вони стверджують, що ви самодостатня сільська рада, і дотації ви не отримуєте. Ні, ну як? Як це так? Ми всього виконуємо бюджет, той, який ми закладуємо на 2013 рік, на 2014 рік, але цього бюджету вистачає тільки на половину всього того, що ми робимо на території. Добре, скажіть, будь ласка, я наскільки знаю, у вас існують позабюджетні фонди, які отримують спонсорські кошти. Це, до речі, так? Вам спонсори допомагають? За останні 4-5 років ні одної копійки спонсорських коштів у бюджет сільської ради не надійшло. Ну, вони кажуть, що вони допомагають. То які ну, якщо допомагають, то давайте ми їх зустрінемося, і отак, як ви мене сьогодні питаєте, і попитаємо, куди і кому вони допомагають. Скажіть, будь ласка, інвентаризація землі – це так само дуже гостре питання? Так, сьогодні у нас заключений договір із земельним інститутом, і вже 3 села повністю розробляється інвентаризація земель. Це такі села, як Буча, Хмільна і Гурівщина. Вся проєктна документація у нас є, зараз землевпорядник підійде сюди, і він вам покаже, щоб мої слова не розходилися з ділом. А коли будуть перші результати інвентаризації? Ну, перші, як кажуть, результати інвентаризації будуть тоді, коли ми дійсно за роботу розрахуємося з інститутом. Тобто все впирається в гроші? Все впирається в гроші, розумієте? Так, як я вам ось показав, це я прошу позички в государство, бюджетні кошти. Ну, от, наприклад, люди деякі стверджують, що за випуску
із неіснуючого генерального плану, вони платять гроші сільраді. Це як? Ну, це я хотів би цих людей побачити. Хоч одна людина оплатила, хоч за довідку, навіть довідку сільська рада видає безкоштовно. Не то, що яке-небудь рішення. Все, що сільська рада робить, це сільська рада робить на благо людей. Це абсолютно точно. Це точно. Ви бачите, ви в сільську раду заходили, висить об'ява. Шановні громадяни, будь ласка, оплатіть земельний податок. Що сьогодні наша територія, як ви знаєте, відноситься до четвертої категорії. І люди освобождаються від земельного податку. А остальні люди дивляться на тих, які освобождаються, і собі не платять. І ось у нас кінець року, дійсно, деякі люди ще не заплатили податку за землю. Хоч там мізерний цей податок у нас. Скажіть, будь ласка, Володимир Васильович, у вас підписаний договір на утилізацію сміття? Договір підписаний. Чому не утилізується сміття? Воно завалено всюди. В чому знову такі проблеми? Так, будь ласка, ось у нас бланки договорів, роздані бланки договорів всім депутатам. І в даний час йде перепис населення, і депутати разом з населенням заключають договори. Тобто у нас був підписаний договір. Комунальне господарство підписало договір і займалося вивезенням сміття. Але, як ви знаєте, є програма по Київській області по утилізації сміття, яка підписана губернатором області Присяжнюком при Київській обласній раді. Це таке комунальне підприємство Київської обласної ради, гарнітура. Не знаю. І сьогодні сесія прийняла рішення на території сільської ради, щоб всі громадяни, які проживають у нас на території, заключили договір на утилізацію сміття з комунальним підприємством «Гарнітура». Ну, це сьогодні, а до сьогодні? До сьогодні займалось комунальне господарство «Світанок 2000». Чому ж існує купи мусора? Ну, купи мусора – це така біда, що воно кожен рік за зиму збирається купи мусора, а кожен рік, якщо ви бачите, є весною місячник по благоустрою і наведенню території в належний стан, і кожен рік вивозиться. Є у нас, дивіться. Сусідів ваших, я перепрошую, в них такого нема. Ну, чому? Просто ви їздите і не знаєте чужої території. Знаємо де, знаємо, да. Повинно бути, але не да. Є і в них, є і в нас. Це біда всього району, всієї області. Ну, ми стараємося з цим боротися. Є у нас, дивіться, програма поводження з відходами на території Бузівської сільської ради на 2013-2017 рік. Це дуже хороша програма. Да. Є у нас схема по території Бузівської сільської ради, по якій буде вивозитися сміття. Ну, ви тут нічого не розберете, бачите, на кожне село тут окремо. Ось я вам можу показати Хмільну, дивіться, бачите. Воно, ось Хмільна вам, вон дивіться. Все тут стрілочками показано, все. Це як схема називається? Утилізації сміття? Так, да, це по цій програмі буде вивозитися сміття. Ну, ви уявляєте, скільки зараз туди треба техніки, щоб вивезти те, що там є? Техніки багато не треба. Просто треба підход з розумінням. Ті люди, які працюють і стараються працювати, то вони не знаходять що-небудь, а вони стають і працюють.
і допомагають. А ті люди, які в житті живуть за рахунок когось у своєму життєвому житті, то вони шукають так, щоб нічого не робити, а тільки на когось пальцем показувати. І таки, на жаль, багато таких людей і в мене на територію розвелося. Зосич, давайте повернемося до людей. Дуже багато нарікань представників громади, місцевих мешканців з приводу боксування, чи як це можна назвати, оформлення документів з цього славнозвісного саду. Що там відбувається? Чому вони не можуть? Там залишилось ще кількасот людей, вони не можуть отримати документи. В чому там проблема? Там проблем нема ніяких. Просто вас неправильно інформують. От скажіть, будь ласка, своє. Понимаєте? Всі державні акти земельний відділ виготовив і видав. Всього-навсього лежить там щось 15 державних актів, які люди не йдуть, як кажуть, получати. А проблема виникла та, що сьогодні по спадщині люди самі не хочуть оформляти, тому що розбалували людей. А іменно чим? Вмісто того, щоб кожна людина ходила і оформляла документи свої, лічні, то вони шукають посередників, таких як Таїса Вікторовна, яка ходить, допомагає їм, за що вона і має отаку шану. Дало государство безкоштовно ту чи іншу земельну діляночку, будь ласка, ставай і оформляй, а не шукаєш когось, а тоді ще й гадиш. Оце те, що в нас на території вийшло. А дехто думає, що та Таїса Вікторовна обязана їм оформляти. Є стаття 121 Земельного кодексу України, і тут чітко вказано норми безоплатної передачі земельної ділянки, те, що государство їм і передало. Ну, ні в одному документі сьогодні не вказано, що Іванов Петров Сидоров должен їм оформляти, так як і голова сільради. Голова сільради тільки видає рішення, і, будь ласка, оформляйте, ставайте в чергу в земельному відділі, де там треба, платіть за ці документи, за ту роботу, яку ви заключаєте договір з інститутами. І, будь ласка, не шукайте, що хтось комусь должен на цій території. Ще по скарзі. Да, будь ласка. Володимирович, що молоді вчителі школи, ви знаєте, про кого йдеться мова, розповідала, що однією з умов приходу її сюди на роботу, була обіцянка ваша виділити їй і квартиру, і клаптик землі, квартиру в цих домах, які новобудови. Але і до сьогоднішнього дня ні те питання, ні це питання, воно не вирішено. Чому? Ви ж знаєте прекрасно, що молодий фахівець – це досить велика проблема залучення його в село. І якщо їх не підтримувати, то вони просто не будуть сюди йти. Всіх ми вчителів підтримуємо. Коли дійсно у нас була земля на видачу земельних ділянок під забудову, учителі, лікарі, то є соціальна сфера, всі отримували позачергово. На даний час, сьогодні в нас земля відсутня, робиться інвентаризація. Після інвентаризації земель підійдемо ми до всіх усіх питань. Якщо в нас з'явиться свободна земля, ми будемо заказувати план детальної планування під забудову. Після цього будемо розглядати ті чи інші заяви. А в даний момент є таке рішення, було прийнято, коли голова був відсутній. Можете зачитати заголовок. Так, це рішення, вибачте, коли було ще в 2009 році. Ну так воно діє. Через що робиться інвентаризація? Понимаєте? Цікаво. Мені самому стало цікаво, коли мені прокуратура показала це рішення. Тобто ви до цього рішення навіть і не знали про його існування?
Я тоді не працював. Ми дійшли до земельних питань. Є інформація, що начебто земля, яка в Хміні, частина землі, яка належала верстатобудівному заводу, ну там великі, ви знаєте, площа велика. Зараз у повному розпродажу через інтернет, через брокерів готують проспекти, презентації і так далі. Ви щось про це знаєте? Ні, я нічого не знаю про це. Мені стало відомо тільки оце в кінці від депутата села Хмільної. Тоді, щоб дійсно стало все на місце, тому що тут пішли всякі чутки. Ми з ним поїхали до голови ради, і голова ради нам все об'яснив, що дійсно це вся земля за межами населеного пункту, це компетенція, як кажуть, райдержадміністрації, і райдержадміністрація приймає своє рішення. Тобто ви до землі ніякого відношення цієї немає. Згідно закону про місцеве самоврядування, голова сільради повинен раз на рік звітувати про свою діяльність, підсумки роботи перед громадою. Кожен рік я звітуюся. В цьому році була сесія, відкрита була сесія. І я звітувався разом з бухгалтером сільської ради. Перед депутатом, але перед громадою. Це буде в началі року, тобто за 14-13 рік, будемо звітуватися. А я говорю, я вже звітувався, була відкрита сесія, хто був на сесії, всі знають, що я звітувався за 9 місяців. Перед депутатом. Та громадою. Була відкрита сесія. Скажіть, будь ласка, до речі, в законодавстві нема терміну відкрита чи закрита. Є просто сесія. Чому у вас бувають закриті сесії? Це на розгляд депутатів. Що ж приховувати від громади? Ні, ніякого приховування нема від громади. Просто люди, буває, йдуть на сесію, і вони зривають цю сесію, не дають працювати. Правоохоронців треба поставити. А для того, щоб вирішувалось те чи інше питання громади, ми не скриваємо, ми приглашаємо на сесію тих людей, у яких поступили заяви від них, від цих людей. І ми їх запрошуємо. І людина дивиться, як за неї голосують. Бо деякі люди не хочуть, щоб знали про те чи інше питання, яке вона виносить на сесію. Це індивідуально кожного, як кажуть. Таємниця. Ну добре. Ну це ви поняли. Ви свою заяву хочете оприлюднити? Одну можна оприлюднити, другу. Я, наскільки знаю, ваш землевпорядник є ще головою земельної комісії, але це протирічить закону, як мінімум трьом. Це виносилося на сесію, і з числа депутатів поступила пропозиція, і депутати проголосували. Не тільки за землевпорядника, а, наприклад, сьогодні є у нас бухгалтер сільської ради, очолює бюджетну комісію. Ну, це порушення. Ну, порушення – те саме, але кожна сесія приймає рішення. Так і в мене на території депутати таке рішення прийняли. Скажіть, будь ласка, яким чином рік назад документи одного з наших журналістів з вашого сейфа опинились у представників криміналу? Ви знаєте, про кого я запитую? Я навіть не можу про це нічого сказати, тому що... Ну, прокоментуйте. Ви знаєте про цей факт? Прекрасно. Ні, ні, я цього не знаю. Не знаю. Знаю. Не знаю. Тому що, ось дивіться, протоколи, сьогодні протоколи, це не лежать вони в сейфі, вони лежать в архіві. Я відкриваю любу, наприклад, ось... Любе рішення по тій чи іншій, як кажуть, заяві. І тут в кожному рішенні є, як кажуть, ось я любе відкриваю.
тут дивіться, є паспортні дані, ідентифікаційні коди, є повністю. Все, розумієте? І доступ має до цих документів кожен депутат. Може, я комусь і заважаю, знаєте. Всім добрим не будеш. Це така в нас робота. Одні вибирають голову сільради, другі уніштожають голову сільради. Може, якось ближче треба до людей йти? Ні, ті люди, які живуть селом, то вони спілкуються з головою сільради. А які не хочуть, щоб їхнє село процвітало, то вони оце такими діями і займаються. В основному це такі люди, не місцеві люди, які не прижилися в себе на родині, то чогось вони приїхали сюди і не знаходять у той мови із місцевим населенням. Понімаєте? І утворюються противодії непонятно, які у нас тут в селі. Це, що ми сьогодні і бачимо, понімаєте? Йдуть люди, люди з людьми йдуть на контакт. Зауважень до голови сільради від молоді не надійшло нічого. Все робиться поза очі. Я їх не раз приглашав, отого Діму Сороку. Кажу: Діма, приходьте сюди за круглий стіл, будемо сідати з членами виконкому, ще з депутатами. І ваші оці просьби, які ви хочете у майбутньому бачити своє село, давайте нам, щоб ми розглядали, щоб ми якось планували гроші на ту чи іншу роботу. Непонятно, що там розказують, а навіть знати не знають, що ті чи інші роботи на той чи інший рік вже закладені.